Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі служителі! Сідайте, будь ласка. Радий вітати сьогодні кожного, хто зібрався тут, у цьому залі, на наш лідерський семінар, перший у цьому році. Радий вітати кожного, хто подолав дорогу для того, щоб сюди приїхати. Вітаю усіх, хто дивиться нас онлайн, можливо, хтось буде дивитися служіння в записі. Хай Господь благословить сьогодні кожного із нас. Хотілося в першу чергу сказати величезне спасибі, величезне дякую за ваше служіння. Дорогі єпископи, пастори, деякони, усі служителі, Господь бачить нашу жертву, Господь шанує те, що ми робимо, і Він обов'язково воздасть. Якщо ви згодні, скажіть «Амінь». Десь років 10 тому китайські вчені провели дослідження найбільш стресових професій. Вони узагальнили дані по 140 тисячам людей із трьох континентів, причому взяли віковий такий критерій від 18 аж до 75 років. І проаналізувавши 140 тисяч людей із трьох континентів, прийшли до такого висновку, що найбільш стресовими вважалися професії офіціанток, медсестер, продавщиць та інші низькооплачувані професії в сфері послуг. Вважалося, що робота в цій сфері відзначається великими навантаженнями, більше того, нерегулярний графік, дуже часто перенапруга, перепрацювання. І найголовніше, що представники цих професій постійно змушені підкорятися вимогам і примхам клієнтів, людей, з якими вони постійно працювали. Я поцікавився, яка статистика в Україні, і до повномасштабного вторгнення у нас найбільш стресовими професіями вважалися доглядальниці і няні, особливо за старшими людьми і людьми, які мають серйозні хвороби. Вважається, що ці професії вимагають найбільш повної віддачі, бо, по суті, піклуючись про когось, тобі доводиться розділяти життя із цією людиною, проживати зі своїм підопічним цілий період життя. Ви знаєте, коли я про це дізнався і, по суті, проаналізував і одну, і іншу інформацію, я задумався, брати і сестри, як то кажуть, і тут мене взяла підозра. І так, давайте ще раз перерахуємо критерії. Психологічне навантаження, нерегулярний графік, тобто тебе можуть смикнути в любу секунду, постійні вимоги і претензії від людей, піклування про інших, і фактично проживання з людьми найважчих періодів їхнього життя. Дорогі пастори, це вам нічого не нагадує? Звісно, жодні агентства, які проводять ці опитування, не брали у розрахунок нас із вами. Тому що, особливо в Україні, для більш ніж 90% пасторів, служителів, те, що, чим ми займаємося, не є нашою професією. Це, по суті, є нашою добровільною волонтерською посвятою. Але, я думаю, ми всі визнаємо і погодимося. Робота з людьми – це непросто. Як я люблю повторювати, взагалі-то пастором бути непогано, якби не ті люди. Або, як сказав один мій знайомий, він каже, ти знаєш, до того, як стати пастором, я думав, що бути пастором – це наче гуляти по парку. І тільки коли я став пастором, зрозумів, що це дійсно парк, але парк юрського періоду. Тим не менше, Христос покликав нас до цього служіння, і коли він говорив із Петром, я знаю, що ми всі чули це слово до себе, він сказав, Симоне, сину Йонен, чи любиш ти мене? І у відповідь Петро, коли сказав так, почув, паси овець моїх. Я міг би додати, користуючись цією ж аналогією із парком юрського періоду, паси моїх овець навіть тоді, коли ці вівці мають характери тиранозаврів, паси моїх овець навіть тоді, коли ці вівці чогось ведуть себе не як вівці, але пам'ятай, що це мої вівці, і ти маєш служити їм. Я б сказав би так, що християнство – це не одиночний вид спорту, це командний вид спорту. Ми йдемо по цій землі як спільнота, як церква, і як церква, як спільнота увійдемо в небеса. Тож сьогоднішнє слово, перше на лідерських семінарах у 2024 році, я назвав, на перший погляд, не надто правильно, але це саме те, що відгукнулося в моєму серці. З людьми важко, без них неможливо. З людьми важко, без них неможливо. І так, друзі, я знаю, що деякі духовні люди скажуть мені, чекай, пастор, з Богом немає, продовжіть. Нічого неможливо. Але дослухайте до кінця. Насправді, тут немає ніякого протиріччя. Я також знаю, що деякі експерти в проповіді можуть мені сказати, що така назва проповіді задовга. І сам скажу вам, оптимально, щоб назва проповіді не була довшою за три слова. Як і назва будь-якого рекламного продукту або рекламного слогана. Я згідний, що трошки задовго, але мені здається, що саме ця формула, вона чи не найточніше передасть те, про що ми сьогодні будемо говорити. З людьми важко. Це правда. Але без них неможливо.
Бо Господь заповідав нам служити людям, працювати з людьми і врешті разом дійти до неба. Не знаю, як ви, друзі, але коли я читаю книгу «Дій святих апостолів», я не один раз ловлю себе на тому, що мені б хотілося перенестися в той час. Мені б хотілося стати свідком велиття Святого Духа в день П'ятидесятниці. Хотілося б бути 121-м у тій горниці і побачити це на власні очі, правда? Мені б хотілося бути свідком того, як Петро проповідує і кається 3000 людей. Більше того, будучи, побувавши в Єрусалимі, я до сьогоднішнього дня ламаю голову, де вони хрестили 3000 людей у місті, в якому, по суті, немає річки, а Іордан знаходиться за 20 кілометрів. Мені б дуже хотілося побачити це на власні очі. Напевно, використовували для цього всі такі вани для омиття, мікви. Не знаю, але мені було б дуже цікаво це побачити. Я б дуже хотів би підгладіти за тим, як Петро і Іван зціляють каліку у храмі. Я міг би перераховувати це дуже довго. Я б хотів би бачити всі ці чудеса, зцілення від тіні апостола, який проходить повз. Я б хотів би обов'язково сходити з апостолом Павлом в якусь місіонерську подорож. Ну, як мінімум в ту, в якій його найменше били. Тому що я розумію, що якби я пішов у всі місіонерські подорожі, скоріш за все, я б теж би там трошки відгріб. Але в якусь із тих, яка була найбільш безпечною, я б із Павлом сходив би залюбки. І знаєте, що я подумав? Я подумав, що ми з вами схильні ідеалізувати досвід апостольської церкви, ідеалізувати апостольський період. Тоді, якщо бути чесним і перечитувати книгу «Дій», то ми з вами побачимо, що з людьми було важко і тоді. З людьми було непросто навіть 2000 років тому. Я хотів би, щоб ми поглянули на кілька ситуацій із життя якраз згаданого мною апостола Павла і на те, як з різними героями цих ситуацій виникало непорозуміння, як вони вирішувалися. Наприклад, в книзі «Дій» в 9 розділі з 22 по 28 вірш для нас описана така історія. І ви всі її знаєте, але давайте пригадаємо. «Савло ще більше міцнів і бентежив юдеїв, які жили в Дамаску, доводячи, що він, Ісус, є Христос. А як минуло чимало днів, юдеї змовилися вбити його. Савлові ж їхня змова стала відома, і вони стерегли брами вдень і вночі, щоб його вбити». Та учні, взявши його, вночі спустили по стіні в кошику, і прийшовши в Єрусалим, він намагався приєднатися до учнів. Та всі боялися його, не вірячи, що він є учнем. А Варнава, взявши його, привів до апостолів і розповів їм, як Павло в дорозі побачив Господа, який говорив до нього, та як у Дамаску він відважно промовляв в ім'я Ісуса. І він був з ними, входячи і виходячи з Єрусалиму, сміливо проповідуючи в ім'я Господа. Як я сказав, знайома історія. Майбутній апостол Павло, який ще носить ім'я Савла, або в українському варіанті Савла, він покаявся, він навернувся до Ісуса. Він зустрівся з ним, і під час цієї зустрічі він пережив радикальне преображення свого серця, пережив величезні зміни, потім він пережив чудо зцілення, він сповнився Святим Духом, і ось він, наповнений цим вогнем, приходить в Єрусалим, але до нього ставляться, пам'ятаючи його попередній досвід. Вони пам'ятають, що це той самий Павло, той самий Савел, який знищував християн тут у Єрусалимі. Той самий Савел, який тягав людей з їхніх будинків, який був присутній при побитті камінням Стефана, і його починають боятися. В якійсь мірі може виникнути цілком логічна теорія, що Савел – це засланий казачок, це таємний агент. Він зараз проникне в церкву, щоб зруйнувати її зсередини. І ось така позиція стосовно Павла – продовжується певний тривалий час, аж доки в цьому біблійному тексті не стоїть ім'я іншого героя. Там сказано «А Варнава». Тобто було якесь ставлення до Павла, а потім «А Варнава?» І далі йде продовження. В деяких перекладах стоїть навіть слово «Але Варнава». «Але Варнава». Як добре, що цей Варнава знайшовся у житті апостола Павла. Це перша постать, з якої я хотів би, щоб ми сьогодні дечому навчилися. Варнава повірив у Павла, коли в нього ще ніхто не вірив. Варнава побачив у Павлові щось добре, коли всі інші бачили тільки погане. Він розглядів його потенціал. І він зробив ставку доволі ризиковано, а раптом він дійсно помилився, але він зробив цю ставку на майбутнього апостола. У мене запитання, дорогі служителі. Скажіть, будь ласка, чи здатні ми з вами так дивитися на людей, як Варнава подивився на Павла? Чи здатні ми з вами роздивлятися, розгледіти у них добре, а не тільки погане? Чи здатні ми з вами побачити потенціал там, де нам навіть заважає якийсь досвід попередніх вражень і вірити в краще, що є в людях?
Сьогодні ми вже згадували про опитування, яке ми проводили за останні декілька місяців серед різних категорій наших служителів. І одне із найбільш популярних зауважень або одна із найбільш поширених скарг, які зустрічалися в ході цих опитувань, звучала таким чином. Люди пасивні, люди нічого не хочуть, я не можу їх розкачати, я не знаю, як їх запалити, я не знаю, як їх змотивувати, як їх штовхнути на служіння. Друзі, і я розумію, і згідно із вами, що як мінімум до певної міри частково це правда, так і є. Але послухайте, що я хотів би сказати. До тих пір, доки ми на цих людей будемо так дивитися, вони точно не зміняться. До тих пір, доки ми просто будемо бачити їх пасивними, ми будемо бачити їх ледачими, ми будемо бачити їх тими, хто загрузли в суєті. До тих пір, доки наша картина сприйняття цих людей така, повірте, вони такими і залишаться. Але так важливо, щоб Бог дав нам ці очі, подібні як очі Варнави, який подивився на апостола Павла. І для всіх людей це був просто кострубатий, небезпечний камінець. А він розгледів всередині дорогоцінний камінь. Він розгледів всередині діамант. Він розгледів всередині коштовність. Знаєте, як звучить один із найбільш поширених міфів християнського служіння? Цей міф звучить так. У нас нема кому. Може, ви чули таке? Може, ви знаєте навіть людей, які так говорять? О, а може бути, ви навіть бачили людину, яка так каже в своєму дзеркалі? У нас нема кому. Ви знаєте, я б довірив служіння. Я б, можливо, навіть передав служіння. Я, можливо, навіть комусь делегував. Я, можливо, навіть би когось виховував, щоб ця людина підростала. Я підняв би нових лідерів. Ну, але нема кому. Друзі, ми навіть не уявляємо, наскільки оманливе наше серце. І наскільки хибне може бути наше сприйняття. Нема кому це міф. Я ніколи не забуду, як я пережив такий витверезлюючий момент для свого життя, тільки ставши не так давно пастором помісної церкви, коли мені доводилося проводити співбесіду, спілкування з одним із майбутніх деяконів. Ну, просто для того, щоб зрозуміти контекст. Пастор Пилип довірив мені пасторство в Вишнівській помісній церкві, коли мені було 25 років. Мені було 25 років, мені довірили пасторство в церкві, ну, разом там з дітьми, з новонаверненими, з всіма членами церкви. Церква була десь більше 700 чоловік. І ось мені довірили пасти 700 чоловік. Проходить якийсь період часу, можливо, рік-два. На тому етапі я особисто знайомився зі всіма лідерами домашніх груп, які мали ставати на служіння. До мене приводять одного брата, щоб я з ним поспілкувався. І я перед цією зустрічю питаю, кажу, а скільки йому років? Мені кажуть, 25. І знаєте, на чому я себе зловив? Я зловив себе на тому, що я сказав, а не за молодий? Уявіть, наскільки хитре і лукаве людське серце. Мені в 25 передали 700 чоловік. Цьому брату треба було прийняти, може, 7. Але стосовно себе, ти таких критеріїв не ставиш. Ти на себе дивишся трошки інакше. А стосовно іншого, я зловив себе на тому, що в його 25 я подумав, чи не за молодий. Я хотів би зразу уточнити, я не проти стандартів служіння. Нам потрібно, щоб в служінні були певні стандарти. Нам потрібно, щоб були певні критерії, вони мають бути. Але, друзі, дуже часто ми неприродно завищуємо стандарти стосовно інших людей. Дуже часто ми надто задираємо планку, і тоді нам здається, ну точно, ну достойних немає. Знаєте, сьогодні, коли в зв'язку з війною багато людей роз'їхалися по всьому світові, і в церквах, відверто в деяких церквах спорожніло, в тому числі серед лідерського складу, коли в багатьох церквах сьогодні є явний дефіцит лідерів, я чув від деяких пасторів доволі чесні признання, доволі чесне визнання. Вони кажуть, якби ми знали, що так буде раніше, ми б раніше виховували більше лідерів. Щоб навіть якщо якась частина роз'їдеться, то в нас більше залишилося. І одна із причин, чого вони не інвестували в тих лідерів так активно, як би могли, а сьогодні про це жалкують, вони дивилися і думали, так нема ж кому. Стандарти були завищені, стандарти були зависокі. Павло, колишній терорист, колишній гонитель? О, ні, Павло точно не підходить. Послухайте, а що робити зараз? Коли ми вже реально бачимо, що дійсно є ряд церков, яких лідерів не вистачає. Не так давно я спілкувався з лідерами, з пасторами із прифронтових територій, з територій, де служити дуже небезпечно, непросто, і де дійсно величезна кількість людей звідти виїхала, і де на 50 людей ледве здається знайти когось одного, хто б міг би цими людьми опікатися, бо люди йдуть, але хто їм буде служити?
І знаєте, я спілкуючись з цими людьми зрозумів тільки одне. Коли в тебе лідерів немає, і в тебе є великий наплив людей, ти починаєш вірити в тих і ставити на лідерів тих, в кого б ти раніше ніколи не повірив. Ти просто мусиш понизити свої стандарти. Я каже, один служитель, мені так подобається ця фраза, каже, браті, сестри, давайте, може, понизимо свої стандарти до рівня божественних. Ну, просто, до рівня божественних. Бо ми їх часто так задерли стосовно людей. Ні, нема кому, нема ідеального. Браті, сестри, давайте будемо чесними. Немає ідеальних. І коли мова заходить про нас, так добре, коли поруч із нами появляється якийсь Варнава, хто вірить в тебе. Слухайте, у вас в житті були люди, які вірили в вас? Які побачили у вас те, чого не бачили інші? Ви знаєте, так добре, коли з тобою є людина, я це називаю людина, яка говорить з тобою голосом Джорджа Давидюка. Хто з вас знає Джорджа Давидюка? Він, от коли він зі мною спілкується, це завжди відбувається приблизно так. Він говорить дуже м'яко. Він говорить дуже так, знаєте, в нього такий глибокий голос. А ще цей такий м'який американський акцент в українській мові. Він каже, Миколо. Мені коли здається, що Дух Святий зі мною говорить голосом Джорджа Давидюка. Джордж, якщо ти будеш це дивитись, я тебе дуже люблю. І от, коли людина так говорить, а він завжди так, знаєте, так від глибини, так щиро. Миколо, я за тебе молюся. Миколо, в тебе все вийде. Миколо, ти все пройдеш. О, так добре, коли є такий Варнава, який говорить з тобою голосом Джорджа Давидюка. Браті, сестри, але так важливо, щоб ми теж із кимось говорили таким голосом. Щоб ми теж в когось вірили. Тому, коли ми питаємо, чому так мало людей хочуть служити, насправді, друзі, давайте поставимо собі інше запитання. А чи достатньо ми бачимо в людях? І чи достатньо ми говоримо людям про їхній потенціал? Я недавно чув історію одного пастора, з яким я не так давно познайомився. Він розповідав про те, як у їхню церкву почав заходити, ну, такий, ми б сказали сьогодні, кончений наркоман. І каже, я коли його побачив, думаю, ну, з цього точно толку ніякого не буде. Ну, ззовні, по всім параметрам, людина приречена, абсолютно. Але, каже, десь всередині мене в цей момент заговорив Бог. І каже, просто почни, коли ти будеш з ним здороватися, звертатися до нього муж Божий. І ось цей пастор взяв це собі за правило. І кожного разу, коли він бачив цього наркомана, чи він заходив в церкву десь на якісь зібрання, там спав на задній лавці, відходячи від своїх, скажімо так, певних переживань, чи коли він зустрічав його десь на вулиці, він каже, я просто прийняв це як від Господа. Я буду здоровитися з ним і казати муж Божий. І ось заходить цей наркоман і каже, я кожен раз до нього підходжу і кажу, вітаю тебе, муж Божий. Він спочатку оглянувся. Може, тут хтось є поруч, який тут ще муж Божий. Після цього, каже, він зрозумів, що я до нього. Він каже, ви до мене? Я каже, так, муж Божий. І каже, кожного разу я йому говорив, муж Божий, в тебе вийде муж Божий, ти справишся, муж Божий. Я такий радий бачити тебе, муж Божий. А далі розказує, каже, цей наркоман. Одного разу, коли в нього була складна ломка, йому було дуже важко. Він каже, я лежав на притоні, і я прийшов до тями, розуміючи, що мене просто розриває на шматки. В цей момент я просто схаменувся і подумав, Господи, а що я тут роблю? І каже, і знаєте, що в цей момент прозвучало в моїх вухах? Я почув голос того пастора, який сказав мені, вставай, муж Божий, вставай! І каже, я прибіг до церкви і сказав, я здаюся, робіть зі мною що завгодно. Я повірив, що я можу бути мужем Божим. Браті, сестри, хтось побачив нас. Давайте ми побачимо в когось. Це дуже важливо. Хтось став Варнавою для тебе. Стань Варнавою для іншого. Тим, хто вірить в Боже покликання в людях. Але тут ми мусимо перейти і до другої постаті. Бо друга постать у цій історії, на яку ми поглянемо, це племінник Варнави, якого звали Марк, і який став причиною суперечки Варнави із Павлом. Ми читаємо в Діях 15 розділі з 36 вірша, що через декілька днів Павло сказав Варнаві, ходімо знову, відвідаємо братів у тих містах, де ми проповідували Господнє Слово, щоб побачити, як вони поживають. Вони планували другу місіонерську подорож. Варнава забажав узяти з собою і Івана, прозваного Марком. А Павло вважав за краще не брати того, хто покинув їх у Памфілії і не пішов разом з ними на працю. І постала незгода, так що розійшлися вони один з одним. Варнава, взявши Марка, відплив до Кіпру, а Павло, переданий братам благодаті Божій, вибравши силу, пішов. І проходив він Сирією і Кілікією, зміцнюючи церкви. Ну, ви знаєте цю історію.
Ми інколи навіть використовуємо її в такому позитивному контексті. Ну, розійшлися, брати. Ну, нічого, Павло з Варнавою теж розійшлися. Ну, не получилося. Ну, нічого, в Павла з Варнавою теж були тертя. Нічого, царство Боже не зменшилось від цього, тільки умножилось. І в якійсь мірі таке застосування цього тексту, ну, цілком логічне. Але мене, як любого нормального українця, все-таки бентежить питання. Так хто з них правий? Ну, от я розумію, що в результаті царство Боже умножилося. І царство Боже не програло. Але ну хто був правий, Павло чи Варнава? Мені ж обов'язково треба знати для себе, як мінімум. І я почав про це думати, друзі. Дивлюся з точки зору Павла. Ні, ну все логічно. Павло говорить, я цього баламуту з собою брати більш не буду. Він минулого разу з нами ходив? Ходив. Відстав? Відстав. Як то й кажуть, від нас не уходять, від нас відстають. Все, лишився в Памфілії, лишився. Все. Які питання? Нащо він нам знов? Нащо нам цей зайвий багаж? Все, Марк, ти дискваліфікований. Давай до побачення. Павло мислить так, і це в його картині світу дуже логічно. Тому що, по великому рахунку, Павло мислить, як всі люди орієнтовані на результат. Все, що сприяє результату, мені потрібно. Все, що не сприяє результату, це, так би мовити, зайвий баласт. І Марко виявився таким баластом. З цієї точки зору все правильно. Далі думаю про Варнаву. Поставив себе на місце Варнави. І думаю, теж правильно. Знаєте, я опинився в ролі того равина, який з чоловіком і з жінкою говорив. Знаєте цю стару історію? Вони прийшли до нього, він послухав чоловіка, каже, ну ти правий. Послухав жінку, каже, о, і ти права. Тут його власна жінка в хату заглядає, каже, слухай, ну так не може бути, що і він правий, і вона права, і вони сваряться. Він подивився на свою жінку, каже, о, і ти права. От я подивився на Павла. Ні, ну правий. Думаю тепер про Варнаву. Дуже правий. Просто він інакше правий, але дуже правий. Він правий вже не з позиції людини, націленої на результат, а з позиції людини, яка думає про відносини. Ну да, Павло, ну Марк відстав від нас в Памфілії. Ну ми ж не знаємо, чого він відстав. А може він захворів? А може там були якісь обставини непереборної сили, як зараз модно казати? Може там було щось, що його стримало там? Павло, ну треба входити в положення до людей, ну не можна бути таким категоричним. І я думаю, що Варнава міг достати тут козиря. Він міг сказати, Павло, а як ти? А? А як тебе не приймали? А як за тебе не було кому заступитися, то до тебе, Павло, треба було бути милосердним. А як ти вже тепер вже запанів, то вже ти такий категоричний. Я не впевнений в цьому. Ну я думаю, що Варнава міг ще це на стіл кинути. Після цього Павло сказав, знаєш, іди зі своїм Марком сам, а я піду далі сам. Друзі, правий начебто кожний по-своєму. Хто тут не правий? Начебто ніхто. Насправді, як я думаю, то дійсно немає ні хороших, ні поганих. І коли ми дивимося з позиції такої, знаєте, загальної картини, то ми бачимо, що і один хороший, і другий хороший. Просто вони різні. І Бог не залишив Павла. Може, Павло десь переборщив дійсно, але Бог його не залишив. Бог йому дав силу і Тимофія. І вони потім зробили дуже багато. Можна сказати, ну, тоді, якщо Бог не залишив Павла і підтвердив служіння Павла, то, значить, Марк з Варнавою програли. Нічого подібного. Вони обійшли церкви на Кіпрі. Потім Варнава, в нього була така традиція всіх знайомити. Варнава познайомив Марка з апостолом Петром, і Марк став оруженосцем апостола Петра. І Євангеліє від Марка, перше написане Євангеліє, Марк записав зі слів апостола Петра. Стоїть питання, так що він не Божий чоловік, він перше Євангеліє написав. І є така версія, що потім Матвій цим Євангелієм користався, коли писав свої тексти. Лука до нього потім звертався, коли писав свої. Більше того, він був з апостолом Петром, кажуть, в Римі аж до його смерті, а потім став апостолом, а єпископом в Олександрії, на півночі Африки. І до кінця свого життя вірно служив Господу. Так, вроді, і Марк правий. Знаєте, що цікавий ще один момент? В кінці життя апостола Павло, коли пише листа до Тимофія, він знов згадує Марка. Знаєте, що там цікаво? В другому Тимофія, в четвертому розділі написано, Павло перечисляє всіх, хто його кинули. Ну, таке буває, браті і сестри. В кожного з нас має бути в кінці життя такий список. Іначе щось з нами не так. Якщо вас ні разу не кинули, значить щось не так. І він каже, адже Димас, полюбивши нинішній вік, мене покинув. Він подався до Солуня. Крискент – до Галатії, Тит – до Далматії. Зі мною лише Лука. Візьми Марка, приведи з собою, бо він мені дуже потрібний для служіння. Це він пише Тимофію, який, по суті, замінив Марка, і каже, слухай, мені Марк треба. В кінці життя, в тюрмі сидить.
каже, Марк, мені треба. Для чого? Для служіння. Значить, Павло побачив, що Бог підняв таке Марка. І, можливо, він зрозумів, що на якомусь етапі він потребує його. Друзі, до чого я це веду? Про що це говорить? Це говорить про те, що в нас в житті можуть бути різні обставини і різні відносини. Не спішіть викреслювати людей зі свого життя тільки тому, що ви зараз їх не розумієте. І зараз щось пішло не так. Ви ніколи не знаєте. Можливо, те, що ви різні сьогодні, це ще не значить, що ви не будете потрібні один одному завтра. Ви ніколи не знаєте, яка людина вам пригодиться завтра. І дуже часто ось така надмірна категоричність, вона шкодить. І я такий радий, що апостол Павло, він не викреслив Марка зі свого життя. І в кінці, навіть після цього конфлікту, в кінці життя він каже, приведи Марка. Ну якби вони були в сварці, якби вони були в конфлікті, навряд чи він би так просив. Знаєте, друзі, нам просто треба розуміти, є різні люди, і ці різні люди можуть бути нам потрібними. Я пригадую, коли я був пастором у Вишнівській помісній церкві, особливо останні роки, я міг засвідчити 12 людей в моїй команді. І всі різні. Я дивився на них і просто, знаєте, таке враження, що Бог підібрав, от як коштовні камінці дійсно, кожний зі своїми гранями. І знаєте, що цікаво? І я це не раз казав своїй команді. І всі в чомусь кращі за мене. Кожний із них в чомусь мене перевершував, в чомусь був кращим за мене. Друзі, цінуємо людей, які від нас відрізняються. Це збагачує. Мудрий пастор, мудрий лідер домашньої групи, мудрий служитель, він не намагається сотворити все по своєму образу і подобію. То тільки Господь має таке право. Не можна перетворити твоє служіння на те, щоб всі люди були однакові і такими, як ти. Знаєте, була така притча колись в давній Греції про прокрустове ложе. Був такий мужик, звали його Прокруст. І він, кажуть в цій притчі, що він був розбійником. І він стояв на дорозі і всіх людей ловив. І приміряв до свого ложа, до свого ліжка. Якщо людина була довша, то він її укорачував. Якщо людина була коротша, він її витягував. І звідти пішла така фраза про прокрустове ложе. Не можна по собі рівняти. Я такий, але мені треба інші люди. Мені треба люди, які мене доповнять. Я буквально вчора запостив у соцмережах жартівливу таку замальовочку про заповіді фарисеїв. Знаєте заповіді фарисеїв? Пункт перший. Фарисей завжди правий. Пункт другий. Якщо фарисей не правий, дивися пункт перший. Пункт третій. Фарисей не обзивається, він називає речі своїми іменами. Пункт четвертий. Фарисей не сперечається, він відстоює свою віру. Фарисей не дратується, він виявляє праведний гнів. Чого хоче фарисей, того хоче Бог. Чого не хоче фарисей, того хоче диявол. Якщо фарисей чогось не знає, це не потрібно знати нікому. Якщо фарисею щось не дано, значить всім іншим це дав сатана. І там далі можна продовжувати. Оце фарисейське мислення. Якщо я чогось не розумію, або хтось від мене відрізняється, це неправильно. Ні, це може бути просто чимось іншим. Знаєте, я признаюсь чесно, я виріс на Західній Україні, в такій своєрідній церковній субкультурі, доволі консервативній. І перші роки, коли я прийшов в Церкву Спасіння, мені багато речей видавалися дивними. Я вже казав, що коли я перший раз заплескав долоні, я думав, що тут же Бог мене з неба поразить. Ну, я думаю, а чого така перша думка, а чого інших не поражає? Думаю, ну вони ж то істину не знають, що не можна. А я ж то знаю, мене ж то навчили з дитинства. Того до них Бог, він такий більш поблажливий. А мені то точно не можна. Потім, знаєте, стою, як зараз пам'ятаю, під отою колоною стою, і думаю такий, раз. Нічого, думаю, може другий раз хлопнуть. Знаєте, було багато таких стереотипів, які насправді не є суттєвими. Але вони десь закорінилися, бо я виріс в певній культурі. Тут приїжджаю в Київ, а тут люди з усіх областей України. У нас в церкві є люди від Закарпаття до Луганська, з кожної області України. І мені довелося ламати свої певні бар'єри, набудовані в мисленні, що не всі люди так думають, як я. Не всі люди такої культури, як я. Не всі люди такого виховання, як я. Я пам'ятаю, як я став пастором, Господь просто проговорив до мене і сказав, це не твоя церква, це моя церква. В ній будуть ті люди, яких я сюди приведу. І ці люди будуть різними. І я міг би вже переходити тут до третього пункту, але поділюся ще одною штукою, яка здається мені корисною, і вона може нам знадобитися. Це спостереження, яке я в цьому контексті, в роздумах про різність і важливість того, що ми всі не схожі один на одного і взаємодоповнюємо, взаємно збагачуємо один одного. Це спостереження, яке я отримав, проходячи недавно навчання абсолютно світське. Таке мені потрапив в інтернеті курс для роботи з волонтерами. Я ще так задумався, зараз війна,
волонтери звершують багато праці. І хоч це не християнський курс, абсолютно світський, думаю, пройду-ка я це навчання. Підписався на нього, передивився лекції, послухав матеріал, і мені стало зрозуміло деякі цікаві речі. Є речі, які ми в церкві сприймаємо як належне. Наприклад, що ми щось робимо суто ради ідеї, жертвуючи собою. А для невіруючих людей пожертвувати собою – це ж взагалі нонсенс. Чого це має жертвувати собою? І от під час цього курсу я зловив одну думку. В принципі, всі 7 днів навчання, які я пройшов, вони вартували цієї однієї думки. Спеціалісти в роботі з волонтерами кажуть, найважливіше зрозуміти, що мотивує конкретну людину. Скажу вам по секрету, різних людей мотивують різні речі. Когось мотивує, як ми сьогодні чули, коли з ним поїхали за шкарпетками і посиділи, поїли. Ну, напевно, це змотивує не всіх. І якщо подивитися на різні види мотивацій, то спеціалісти кажуть, що є 3 основних. В принципі, ми з вами схильні до всіх, плюс-мінус. Кожна людина, їй приємно, коли мотивація стосується будь-якої із цих 3 сфер. Но 3 основних, в яких одна виділяється найбільше, це причетність, це досягнення і визнання. Причетність, досягнення і визнання. Давайте попробую пояснити. Ви зараз будете впізнавати своїх знайомих. Що таке мотивація причетністю? Це людина, для якої найважливіше. Я частина якоїсь команди. Ми всі разом. Нам всім так добре. Оце людина, з якою треба проводити час. Їздити, купувати шкарпетки. Просто проводити час спілкуватися. А можна, давай ми разом поїмо. Оце людина, з якою треба разом їсти обов'язково. І коли йде мова про команду, то команду в такому форматі, якщо там є такі люди, то цих людей в команді мотивують якісь загальні збори, спільний обід, похід на пікніки, якась виїзд, вилазка разом, якийсь виїзд. Людина відчуває себе причетною до якоїсь групи людей. Знаєте, друзі, це такі умовні Варнави, це люди орієнтовані на відносини. Варнава, до речі, одне з його перекладів його імені – син втішення. І це такі люди, вони такі, знаєте, ми разом. О, як добре, що ми разом. О, як добре, що ми одна команда. Це Марія, які сидять біля ніг Ісуса. Вони сидять біля ніг Ісуса, і їм добре. А в той час якісь Марфи працюють на кухні. Як казав один брат, молиться добре з Маріями, а жениться треба на Марфах. Ну, це таке, це не дуже в тему. Бо Марфа попадає під 2-ю категорію. Це і важливо, що ми разом. Це і важливо, що всім добре. Головне, що всі дружні, щоб не було ніякого непорозуміння. Це такі люди, які цінують атмосферу, люди, які цінують свою причетність до якоїсь спільноти. Люди, які цінують досягнення, вони зовсім інші. До цієї категорії, до речі, належав апостол Павло. Ці люди працюють на конкретний результат. І скажу вам зразу, це люди, які виконують бачення в церкві спасіння. Це люди, яких мотивують цифри. Я знаю, що є люди, яких цифри взагалі не мотивують. Є люди навіть, які противляться, вони кажуть, та що нам дають показники? Послухай, показники, коли дають, це не для тебе, просто розслабся. Тебе треба просто інакше мотивувати. Но є люди, не всі такі, як ти. Є люди, яких показники змотивують. Це люди, яким завжди треба бути першими. Чого я кажу, що апостол Павло такий? Він навіть до коринтян пише і каже, я б'юсь не просто, щоб бити повітря. Якщо я біжу, щоб бути першим. Я знаю таких людей в церкві спасіння. Це ціле покоління апостолів Павлів. Їм дуже важливо, щоб вони були в топі, їм важливо, щоб вони не відставали, їм дуже важливо, щоб були показники певного рівня. І це класно, що такі люди є. Слава Богу за них. Просто першу категорію таким не змотивуєш. А цю категорію не змотивуєш просто тим, що нам всім добре разом. Ні, їм прикольно на шашлики сходить. Їм теж нормально. Але вони весь час будуть задавати питання, а що ми наступне робимо? А що там? А який я вже по списку? Який я там вже по показникам? Що там? А ви знаєте, що я цьому році стільки-то людей привів до Господа? Знаєте? Тобто я думаю, що навіть книга числа в Біблії помічена спеціально ради цієї категорії людей. Просто, щоб хоч якісь цифри були винесені на рівень змісту. Нормально? Є 3-я категорія – це люди, яких мотивує визнання. Скажете, що це за категорія? Це те саме, що досягнення, тільки мотивація подібна до досягнень, але для цих людей мало, щоб вони були просто молодцями. Потрібно, щоб про це всі знали. Це люди, яких мотивують грамоти, яких мотивують подяки, їх мотивують медалі, ордена. І саме головне, щоб про це всі знали, всі це бачили, щоб це було десь на виду. І знаєте, що я вам скажу, друзі? Я зараз вже випереджую реакцію деяких людей. Хтось може сісти і подумати, якщо ви відносите себе до якоїсь із цих категорій,
то дві інших здаються вам якимись дивними. І здається, що вони якісь не такі, ненормальні. Тобто, якщо ви, в принципі, націлені на досягнення, то ці всі сусі-пусі, щоб з тобою посиділи, з тобою поговорили. Знаєш, що дурна трата часу. Або якщо ви, наприклад, на визнання, ви думаєте, так який смисл в показниках, якщо за це тебе не об'явили? Так а для чого я старався? Ну, так хоча б похвалили нормально, або... Об'явила, але фамілію неправильно назвали на сцені, на звітному семінарі. І вже людина розстроєна. Я чув ці історії. Я не міг зрозуміти, поки не пішов вчитися, і мені розложили. Думаю, точно, нормально. І в Біблії такі люди теж є. Знаєте, люди, які любили, щоб про них говорили добре. Наприклад, був такий апостол Іван, знаєте? А знаєте, що він був улюблений учень Ісуса? А знаєте, хто про це написав? А хто написав в п'ятикнижі Мойсея, що Мойсей був самим кротким із всіх людей? Ніколи не думали. Я самий скромний. Найскромніший. Я незрівняно скромний. Я неперевершено скромний. І всі тисячоліття буду читати про це. Ну, я думаю, що Дух Святий не противився цьому. І ви розумієте, що якщо Дух Святий не противився цьому, то й нам треба навчитися з цим жити. І Дух Святий не сказав Івану, не пиши, що ти любимий. 11 обідяться. Ну не пиши, ну не треба. А Іван вже такий, ну перше не 11, а 10, Іуда мінус. І Дух Святий не сказав Мойсею, ну не пиши, що ти кричаєш. І не пиши, ну це якось нескромно, ну не треба. Дух Святий, я думаю, в цей момент, ну пиши. Ну, це теж буде богонатхненно, теж війде в канон. Чого? Бо такі люди є. І це нормально, що ми всі різні. І якщо вам здається, що інші неправильні, то повірте, їм теж здається, що ви неправильні. Вони теж про вас так думають. Але якщо ви лідер, дуже важливо, щоб з кожною людиною у вашій команді ви знайшли індивідуальний підхід. І це те, заради чого я це розказав. Щоб ви знайшли підхід і до Варнави, і до Павла, і до Івана. І комусь треба з ним проводити час, комусь треба просто показувати ціль, і він бачить ціль і не бачить перешкод. А комусь треба просто хвалити, а потім ще раз похвалити. А потім ще раз. А потім знятися разом і похвалити в соцмережах. І виставити це, щоб це побачила максимальна кількість людей. Всі люди різні, і до кожного є свій підхід. І остання особа, про яку ми поговоримо, третя, ми вже завершуємо, йдемо до молитви, це Тимофій. В 16 розділі описується продовження цієї історії після того, як Марк пішов з Варнавою, а Павло лишився силою. Написано, прибув він, Павло, до Дервії і Лістри. І ось тут один учень на ім'я Тимофій, син жінки юдейки, яка повірила, і батька грека. Про нього добре свідчили ті брати, які були в Лістрі та Іконії. Павло забажав, щоб він ішов з ним. Тож узяв його і обрізав через юдеїв, які були в тих місцевостях, бо всі знали, що його батько був грек. Коли вони переходили через міста, то передавали братам зберігати постанови, які схвалили в Єрусалимі апостоли і старші, а церква ж зміцнювалася у вірі та щодня кількісно зростали. Тимофій. Що ми знаємо про Тимофія? Перше, ми знаємо, що він виріс в сім'ї, де був невіруючий батько. Мама була юдейкою, а потім стала християнкою. Я не знаю, як єврейська дівчинка вийшла заміж за грека. Що там була за історія? Напевно, там була якась драма. У мене колись в дворі, де я жив, на сусідньому під'їзді жила єврейська сім'я. І я пам'ятаю, що довгий час обговорювався, що хлопчик із цієї сім'ї женився на дівчині, на єврейці. То це вже в 20 столітті. А що було 2000 років назад, я взагалі не уявляю, яка там була драма. Але, тим не менше, ця мама... Вона виховала Тимофія в єврейських традиціях, він теж прийшов до Ісуса. І ось ми бачимо, що він перейняв віру, як каже Павло. Павло знав цю родину, він каже, перейняв, мама перейняла від бабусі, а Павло, Тимофій перейняв від мами. Далі ми бачимо, що про Тимофія добре свідчили брати. В нього була гарна репутація. Я вам скажу, це добре, коли в нас гарна репутація. І Павло, коли прийшов, Павлу почали розказувати, у нас отакий молодий пацан є. Ну, хороший, про нього, добра слава про нього йшла. І тоді Павло придивився до цього хлопця і написано «забажав». Якщо від Марка він бажав відкараскатися, то Тимофія він забажав, щоб ця людина пішла з ним. Забажав, щоб він йшов із ним, захотів, щоб такий помічник був поруч. І далі є одна деталь, яку я завжди пролистував. Я просто не хотів на цьому зупинятися, бо мені було страшно навіть це візуалізувати. Павло обрізав Тимофія. Скільки років було Тимофію? Ми не знаємо. Ну, напевно, років 16-17.
Ну, явно це був не сьомий день від його народження, коли, як кажуть єврейські традиції, обрізання проходить максимально безболісно і заживає максимально швидко. Хлопець був вже дорослим пацаном. Вибачте за такі анатомічні подробиці. Я ніколи не забуду момент, коли в 9 класі нас привели в воєнкомат ставити на облік, і там був кабінет хірурга. Я не знаю, чи це продовжується зараз, але я до сьогоднішнього дня пам'ятаю, коли хірург став напроти мене і каже, знімай штани. Це був самий незручний момент зі всієї медкомісії, яку ми проходили в воєнкоматі. І до сьогоднішнього дня я пам'ятаю обличчя цього хірурга, того, що я стояв і дивився на нього, і мені було дискомфортно, незручно, і фраза «ну, тепер можеш піднімати», вона мене до сьогоднішнього дня лякає. Дитяча травма. Тимофій, хай йому було 16, 17, 18, можливо, трошки старший, можливо, трошки молодший, він вже в підлітковому віці дозволяє Павлові себе обрізати. Я коли це попробував уявити, я думаю, прийшов якийсь дядько, якого ти практично не знаєш, ти тільки чув щось про нього. Він привіз тобі якийсь час. І він каже, Тимофій, нам доведеться зробити одну хірургічну штуку. Да? А що саме? Як казав один знайомий мені проповідник, він каже, напевно, Авраам здивувався, коли Бог запропонував йому такий знак, як обрізання для завіту. Ною радуга досталася, а тут... Тимофій, нам доведеться пройти через деякі болючі моменти, але не переживай, я зроблю це сам. Я уявляю, як Тимофій відчував себе, як я перед кабінетом хірурга на медкомісії в 9 класі. А це буде боль? Це буде больно. Там? Да. От уявіть собі. І знаєте, коли я про це почав думати, друзі, я раптом усвідомив дві речі. Це стало для мене відкриттям. Перше, я усвідомив, що Тимофій дозволив Павлові торкнутися найінтимнішого місця в своєму організмі. І я задав собі запитання. А кому ми, як служителі, можемо дозволити себе обрізати? Чи є в нас люди, яким ми дозволимо торкнутися, давайте я скажу ще грубіше, найбруднішого місця, фактично, у нашому тілі, і забрати це? З якими у нас будуть настільки відверті, настільки близькі стосунки, що ми не посоромимося, ми скажемо, я хочу розказати тобі ось це. Ось я з цим борюся. Ось тут мене болить. І це таке, що ми приховуємо від всіх. Це ніяково, це страшно, це жахливо незручно. Чи є в нас Павло, до якого ми можемо прийти, як Тимофії, і поговорити про ці речі? І дозволити взяти ніж і забрати зайве? А другий момент, і він став для мене ще більш непростим, бо він кинув, напевно, для мене ще більший виклик. А яким авторитетом мав бути Павло? Наскільки глибокою мала бути довіра цього хлопчика до цього чоловіка, який, по суті, ми бачимо, замінив для нього батька, наскільки ця батьківська постать мала бути для нього значимою, що Тимофій Павлові, не кожному він це довірив. І ясно, що це не мало релігійного значення, це було більш стратегічне рішення для подальшого служіння, але сам факт, він сказав, я тобі довіряю, якою людиною мав бути при цьому апостол Павло. Знаєте, друзі, десь до 40 років я співвідносив себе більше з молодими людьми. До 40 років я дуже часто проповідував, і от особливо, коли я десь їздив, особливо в молодіжній конференції, я дуже часто говорив молодим людям про необхідність дотримання п'ятої заповіді, заповіді про пошану, заповіді про батьківство. І знаєте, чому я проповідував молодим людям про це? Тому що я сам вважав себе молодим, і я розумів, я не говорю це з позиції батька, який вимагає до себе пошану. Я говорю це з позиції «я один із вас». Давайте разом поважати старших. Ми маємо дотримуватись п'ятої заповіді. Я часто говорив одну річ, я казав, послухайте, не має значення, як себе ведуть наші батьки. Чи фізичні батьки, чи духовні. Ми маємо їх шанувати. Шануй батька і матір. Це заповідь з обітницею, і це заповідь без умов. І буде тобі добре, і будеш довголітній. Фізичних батьків будеш шанувати, будеш довголітній в земному житті. Духовних батьків будеш шанувати, будеш довголітній в служінні. І жодних винятків. Немає жодних умов. Шануй. Коли мені стукнуло 40, я якось зрозумів, що в мене щось переключилося в голові. І я почав прираховувати себе до категорії вже самого батьків. Я зрозумів, що мені не дуже зручно про це проповідувати, бо виявляється, що я наче вимагаю цього. І я тоді зрозумів іншу річ. Мені після цього захотілося звернутися до, давайте тепер скажу, якщо я раніше молоді казав, до нас. Тепер я хочу сказати трошки старшим людям. До нас, батьків.
Це правда, що наші діти мають і фізичні, і духовні шанувати нас без умов. Це правда, що вони мають виявляти пошану, і пошана не заробляється, вона просто виявляється. Але повага – це інша справа. Шанувати тебе і мене як батьків вони мають безумовно. А от поважати вони будуть або не будуть за конкретні вчинки, за конкретні діла, за конкретний приклад. Шанувати вони мусять, але чи будуть вони тебе і мене поважати? І фізичні, і духовні діти. Я скажу навіть більше, а чи будуть вони нам довіряти? Чи зможуть вони нам відкриватися? Я зараз, повторюся, кажу не тільки про фізичних батьків, але й про духовних. Чи будуть відкриватися тобі твої духовні діти? Чи будеш ти таким Павлом, що твій Тимофій захоче прийти до тебе і сказати, я тобі повністю довіряю? Я вже не раз ділився цією історією, але вона знову і знову приходить на пам'ять, коли я думаю про ось ці такі тонкі і, можливо, не дуже прості речі. Біблія каже нам, що Павло пише до Тимофія, і він каже в посланні до Тимофія, що я згадую нелицемірну віру твою, яка спочатку була в бабусі, в Лоїді, потім в матері Євніки, і тепер вона є в тобі. Я пам'ятаю той момент, коли я, читаючи цей текст, я раптом отримав відкриття від Бога. Передається з покоління в покоління тільки нелицемірна віра. Чому віра не передається часто від батьків до дітей? Бо вона лицемірна. Бо вдома один, а в церкві інший. Або навпаки, в церкві один, а вдома інший. Передається тільки віра нелицемірна. І від духовних батьків до духовних дітей так само. Коли є справжній авторитет. Коли є не лише пошана, ну чого? Ну бо мушу, бо це ж пастир, треба шанувати. А коли є повага. Я так би хотів, щоб ця повага, вона пов'язувала нас із наступним духовним поколінням. В одному німецькому місті жила єврейська родина, яка щосуботи відвідувала синагогу. І батько в цьому домі постійно нагадував своєму синові про вірність їх релігійним переконанням. Однак згодом вони переїхали до іншого міста, де синагоги поруч не було. І через якийсь час батько повідомив сім'ї, що вони тепер будуть ходити в лютеранську кірху. Я не раз розказував цю історію, можливо, хтось із вас вже її чув. Питання навіть не в тому, юдейська синагога чи лютеранська кірха, це просто так, як було. Але мова не про це, мова про раптовий розворот. Ми будемо ходити тепер сюди. І коли маленький хлопчик підійшов до свого тата і сказав, а що ми тепер змінюємо віросповідання, ми були євреями, стаємо християнами, батько сказав, ні, це не має жодного стосунку до віри. Просто в тому місті мені було вигідніше робити бізнес з іншими євреями. А в цьому місті мені доводиться робити бізнес з німцями. Мені краще вести перемовини після того, як ми сходили до церкви. І маленький хлопчик мав розбите серце такою непослідовністю батька. І він запам'ятав це лицемірство. Він запам'ятав, що релігія – це опіум для народу. Потім виріс. Поїхав вчитися в Великобританію. І одного разу, сидячи в залі Британського музею, почав писати книгу, в якому так і записав ці слова. Релігія – опіум для народу. Хлопчика звали Карл Маркс. І він запустив по Європі те, що ми сьогодні знаємо як привид комунізму. І що потім привело до найбільших трагедій ХХ століття. І от у мене питання. А якби тато знав, що показуючи такий приклад і втрачаючи повагу, він травмує цю дитину? І до чого це врешті-решт приведе? Що з одного розбитого серця потім буде величезна катастрофа? Знаєте, друзі, я не хотів би сьогодні закінчити на цій сумній ноті. Я хотів би просто зробити простий висновок. Справжність, автентичність, реальність приваблює. Лицемірство завжди відштовхує. Давайте будемо чесними зі своїми овечками, фізичними і духовними дітьми. Сьогодні ми говорили про те, що з людьми важко, але без них неможливо. Особливо, якщо ти служитель. Підсумовуючи, Варнава вірив у людей, в яких ніхто не вірив. Скоріше за все, у тебе і у мене теж була така людина. Давайте ми сьогодні, коли ми зараз будемо молитися, ми подякуємо Богові за таких людей, за Варнав у нашому житті. І більше того, приймемо рішення бути такими самими. Марк став каменем спотикання, бо Павло і Варнава по-різному дивилися на різні речі. Вони розійшлися, але в кінці життя Павло все одно потребував Марка. Можливо, поруч із нами, в наших командах, в наших домашніх групах є люди, яких просто треба прийняти такими, як вони є. Бо ці люди теж нам потрібні. Але до них доведеться знайти індивідуальний підхід. Підібрати ключик до їхнього серця.
Тимофій став для Павла справжнім духовним сином. Але це сталося чи не тому, що спочатку Павло став для нього справжнім батьком. Я думаю, нам всім варто цьому повчитися. Батьківство. Серцю достатньо широкому, щоб нам могли довіряти навіть найпотаємніші, найболючіші моменти в своєму житті. Бо врешті-решт, усі ці моменти, про які ми сьогодні говорили, вони є в характері Ісуса Христа. І цим я хотів би завершити. Бо Ісус вміє бачити потенціал там, де його не бачать інші. Бо Ісус, наш Господь Ісус Христос, вміє знаходити підхід до різних людей. Бо наш Господь Ісус Христос має батьківське серце, яке здатне прийняти кожного з нас таким, який він є. Йому не страшно ні відкритися, ні довіритися. Такий наш Ісус. Давайте ми встанемо перед ним. Давайте ми поговоримо зараз з Богом. Про те, що найбільше торкнулося під час цього слова твого серця, поговори зараз зі своїм Господом. Про те, що проговорило конкретно до тебе, поговори і розкажи Ісусові, що б ти хотів, щоб змінилося чи обновилося в твоєму житті. Ми подякуємо за Варнав. Ми попросимо індивідуального підходу до кожного Марка, який є в нашій команді, який може здаватись незрозумілим нам. І давайте ми також попросимо, щоб Бог дав нам справжнє батьківство. Ми молимося до Тебе, наш Господь, і це наше щире звернення, це наше щире прохання, бо ми знаємо, що все, про що ми говорили сьогодні, воно є в Твоєму серці. Ти досконалий, Ісус, Тобі вся повнота, благодаті і істини. Ти досконалий пастир, Ти досконалий батько, Ти досконалий друг, Ти досконалий наставник, Ти досконалий учитель. Все ж, про що ми сьогодні говорили, по всій повноті, в досконалості, в ідеалі є в Тобі. Ми прибігаємо до Тебе, Ісус, ми гордимося до Тебе. І ми сьогодні, Боже, просимо, благослови нас, як Твоїх служителів. Ми молимося сьогодні, наш Бог, наш Господь, щоб Ти дав нам очі, здатні бачити людей. Відкрий нам очі, Боже, як колись молилися сліпі до Тебе, відкрий нам очі, хай наші очі бачать потенціал людей, хай наші очі бачать здібності людей, хай наші очі бачать майбутніх служителів, хай наші очі бачать таланти, хай наші очі бачать дари, хай наші очі можуть побачити крізь зовнішній вигляд і розпізнати коштовності, які Ти помістив в Твою церкву. Ми просимо про це, наш Господь, відкрий нам очі. Хай наші уста говорять підбадьорюючі слова. Хай це будуть слова віри. Хай це будуть слова натхнення, щоб люди чули їх і хотіли реалізувати цей потенціал. Ми молимося, Господь, дай нам індивідуальний підхід до кожної людини. Навчи нас шукати, Господи, той спосіб змотивувати людину саме так, як це вона здатна почути і прийняти. Господи, ми всі різні, але ми сьогодні дякуємо Тобі за всіх різних людей, які поруч із нами. За тих, Господь, хто з нам зрозумілий, і тим, хто, можливо, менше зрозумілий. Але це люди, яких Ти помістив поруч з певною метою. І ми приймаємо цих людей, і ми благословляємо цих людей, і ми віримо, що Ти дасиш нам можливість спрацювати з ними і знайти до них підхід. І моя молитва, Господь, дай нам батьківське серце. Хтось колись став такими духовними батьками для нас. Ми дякуємо Тобі за всіх духовних батьків. Ми дякуємо Тобі, Господь, за всіх, хто в нас сіли, за всіх, хто нас вкладали. Ми дякуємо Тобі за всіх, хто почули Твій голос і послужили нам. Ми дякуємо Тобі, Господь, за нашого старшого єпископа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за всіх єпископів. Ми дякуємо Тобі за кожного пастора. Ми дякуємо Тобі за кожного пастора регіону, району, пастора домашньої групи. Ми дякуємо Тобі за всіх наших наставників. Ми дякуємо, Ісус, що ці люди стали інструментами в Твоїх руках. Вони стали батьками. Дай нам, Господи, теж бути батьками. І не просто батьками, а батьками, яких і шанують, і поважають, яким відкриваються. Так, щоб ми могли мати справжні, глибокі, щирі стосунки, в яких ми зможемо стати прикладом для інших людей. І так, як приклад, який ми сьогодні досліджували і розбирали зі сторонок Писання, він підбадьорює і заохочує нас. Хай так, Господи, хтось подивиться на наше життя, і ця естафета Царства Божого – передається далі з покоління в покоління, з покоління у покоління. Ми дякуємо Тобі за це, бо Ти Господь церкви, бо Ти владика всього, бо Ти глава тіла, і Ти царюєш, і твориш волю Твою, і Тобі в Твоїй церкві честь і слава
і хвала. І давайте ми Богові віддамо велику славу, бо Він її достойний. Вся слава, вся честь і хвала Господу нашому Ісусу Христу. З миром Божим, браті і сестри. Посміхніться тим, хто стоїть поруч із вами. Скажіть добрі слова благословіння. З миром Божим. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!